Під звуки бандур у Прилуках відроджують мистецтво кобзарів. До стін Прилуцького краєзнавчого музею завітали представники Київського кобзарського цеху з нагоди дня народження Остапа Вересая. Серед митців – Віталій Кобзар, Ждан Безвербний, Сергій Волченко та панотець цеху Микола Товкайло. Директор Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць зазначає, що це українці живим корінням. Сьогодні ми приймаємо дуже, скажімо, таких унікальних людей. Я їх назвала люди з живим корінням. Люди, які, скажімо, тримають той код нації. Більше того, вони не лише його тримають, а вони його і популяризують. Тут є і реконструктори, і дослідники, кандидати історичних наук, виконавці дум, плачів, тобто вони етнографи, вони історики, вони фольклористи. Власне, це нам дуже близьке, як краєзнавчому музею. Серед запрошених гостей були вчителі та учні Прилуцької школи мистецтв та Прилуцької музичної школи імені Левка Ревуцького. Представники кобзарського цеху поділились своїми здобутками з глядачами, розповіли про музичний інструмент бандуру, а також подарували їм неймовірні історичні пісні. Ухвалу принесу сладкому Ісусу, бо той моя слава і всім є похвала. Ісусе прекрасний, такий інструмент був в Остапа Вересая. І це видно копія, спроба зробити під Вересая. А ось такий інструмент був в інших бандуристів, наприклад, у Гончаренка, у того самого Пасюги, у багатьох інших. І справа в тому, що українці бувало плутали назви цих інструментів. Навіть самі бандуристи плутали. Навіть той самий Вересай себе називав кобзарем, кобзистом, а інший раз називав себе бандуристом. Справа в тому, що це різні інструменти. Це, як ми встановили, це кобза, власне, кобза. Оце українська кобза, справжня українська кобза. А це справжня українська бандура. Ініціатором творчого зібрання були самі гості. Віталій Кобзар зателефонував до Прилуцького краєзнавчого музею та запропонував відзначити своїм приїздом 220-річчя Остапа Вересая. Вивченням кобзарського мистецтва Віталій розпочав займатися 2019 року. Себе він презентує як реконструктор кобзарських традицій. Я являюся учнем. Я так само зараз вчуся цієї науки, вчу традицію. І вчуся майструвати інструменти. Зараз у мене в роботі три інструменти, які в майбутньому мають стати кобзами. Саме у 2019 році знайшов людей, які мені, можна так сказати, ну не погодилися, а зголосилися передавати цю традицію. І в 2019 році я знайшов людину, яка почала мене вчити робити інструменти. У Прилуки Віталій Кобзар завітав вперше. Розповідає, що приїхати в наше місто мріяв вже давно. Сьогодні мені пощасливилося потрапити до вашого міста. Я сподіваюся сьогодні після заходу пройтися, подивитися на цікаві якісь парки, алеї, сквери, будівлі цікаві. Я по дорозі ми їхали, бачив з вікна автомобіля. Мені нагадує місто таке стареньке, таке воно от відголоски 18-19 століття. Окрім Прилук, київський кобзарський цех також мандрував до Сокиринець, аби відвідати палац Галаганів та вклонитись могилі Остапа Вересая. Поїздка відбулася завдяки допомозі спонсорів, розповідає Віталій Кобзар. Нам допомогли наші спонсори, це асоціація «Дивись Українське» і фонд МХП «Громаді». Вони профінансували нашу мандрівку, за що їм велика вдячність від кобзарського цеху. Як говорить Віталій Кобзар, після візиту до Сокиринець в нього з'явилась мета залучати молодь до українських, а головне – козацьких традицій.